Доброго дня, шановні глядачі і слухачі каналу «Піони. Все про них». Я Надія з вами сьогодні і хочу вам показати чудову-причудову квітку, яка при реєстрації має середній розмір приблизно 12-15 сантиметрів зазначена. Ви вже догадалися, хто це так? Це квітка Боб. А подивіться, яка вона велика, уродила. Боже, яка гарна квітка, висока, велика. Це квітка Роберта Тішлера. Зареєстрована вона в 2003 році. Я хочу сказати, знаєте, про що згадати? Про Тішлера самого. Він за походженням німець. І скільки багатько гібридизаторів піонових саме з Німеччини. Ось це така, знаєте, деталь, але вона важлива. Дуже багатько гібридизаторів етнічних німців. І ось, до речі, Роберт Тішлер, тесляр, в перекладі тесляр. Тому у нас в групі є з однаковим прізвищем. Теж теслярі. Так ось Роберт Тішлер, цю квітку було названо на його честь – Боб. Ось Боб Тішлер такий у нас з вами. Ви подивіться, вона не виходить у мене такою темною. Ви знаєте, що темний колір важко взяти якось, може, професійним фото цифровим, фотоапаратом. А ось так на телефоні не дуже, але вона дуже-дуже темна. Дуже темна, висока, величезна. Це дійсно така знакова квітка, видатна. Ось я вам так розказала про теслярів з Німеччини і про те, що вони можуть стеслювати. Ось така гарна квітка. Прошу роздивитися, це квітка Боб. Бачите, не така вона маленька, як її описують, не така маленька. Вона такого гарного розміру, величенька, я вам скажу. Ось я зараз іще таку, це вона меншенька така, розумієте, трошки, вона багато, ось вона 15 сантиметрів, але ж не можна зрівняти, наприклад, з цією. Ось вам такий екскурс. Ось скоро буде вечоріти, то може буде легше зняти, взяти колір. А ось зараз сонце, то вона така. Прошу, запрошую всіх до каналу. Думаю, що вам цікаво подивитися, які сорти є і як вони виглядають справді. Так, щоб попляти собі і насолоджуватися, і не купити те, що не очікуєш. Я Надія, з вами канал «Піони. Все про них».